своїм чистим, у бурій вогні. Життя ви рятуєте і спокій над краєм. Ви – щастя, ви – слава, ви – мир на землі. Клоняємось вам і зі святом вітаємо. Дорогі друзі, Київщина і вся Україна вітають вас із Днем рятівника! І вся Україна вітає вас зі святом мужності, відваги і честі. Адже сьогодні ми відзначаємо День рятівника. І нехай бурхливі облески лунають з цієї нагоди. Сьогодні у залі присутні люди, для яких честь, відвага, мужність і вірність своєму обов'язку стали сенсом буття. Наше свято об'єднує сьогодні людей мужніх професій. Пожежників, хіміків, піротехніків, водолазів та працівників інших аварійно-рятувальних формувань і служб, які забезпечують надійний захист національному багатству та людському життю у вогні та у стихії. Дозвольте вам побажати міцного здоров'я, побільше життєвих благ, якомога менше тривожних викликів, і щоб ви свій професіоналізм і майстерність відточували лише на тактичних навчаннях. Дай
сьогодні вночі ми встали по тривозі, коли бентежно зазвучить сурма, коли всіх схилить буря у знемозі, коли потоп і виходу нема, ми допоможемо, простягнемо руку, бо мужність нам даровано навік, задулим горе і ведемо муку. Ви пам'ятайте, з вами рятівник, ми воїни спасіння, ми армія рятунку, не лічим кілометри, не міряємо час. Де грізно пломінь дика, щоб не котило горе нас униз. Пробачте нам, матусі і дружини, через годину вже новий маршрут. Комусь потрібна поміч неодмінно, на нас чекають люди там і тут. Ми воїни спасіння, ми армія рятунку, не лічим кілометрів. Час, коли в людському горі і нам зветься лунко, тоді країна мати на боїчку річ нас. Ми воїни рятунку, ми армія спасіння, прийти на допомогу, готові кожен раз. Яких не щадували, не жальні потрясіння, не можеш, Україно, не дивись на нас. Що у часи великого лиха і смертельної небезпеки на передній край боротьби завжди стають найвідважніші. На жаль, не завжди перемагають вогнеборці. Пожежно-рятувальна родина у цій боротьбі втратила вже не одного відважного побратима. 8 червня минув рік з моменту виникнення однієї з наймасштабніших та найскладніших пожеж не лише в Україні, але і у Європі, на нафтобазі БРСМ «Нафта». Ця пожежа забрала життя 3 рятувальників – Максима Глазкова, Антона Басовського, Андрія Тарасенка. Сьогодні було закладено пам'ятний камінь на місці будівництва пам'ятника Максиму Глазкову, підполковнику Служби цивільного захисту та всім загиблим пожежним Київської області. Вшануємо пам'ять про всіх загиблих хвилиною мовчання.
довговесі життя. В потоці віків він стояв і молитви палкіше потів, все шукаючи шлях між одвічних питань, як позбавити світ від біди і страждань. Закриває пітьма позолоту хресті і благає душа моя мовчки без слів. Дай нам, Господи, зріт, віру знову знайти, слід буденності пив до спасіння прийти. Старовинному храмі зі сльозами мочам на колінах молився старий.
Працівники служби 101 по першому сигналу про небезпеку негайно виїжджають туди, де виникла екстремальна ситуація і де потрібно приборкати вогневу стихію. Відзначення професійного свята – це спільний здобуток присутніх у цьому залі ветеранів, нинішніх рятувальників, фахівців всіх служб, у взаємодії з якими доводиться виконувати надскладні завдання по ліквідації пожеж, надзвичайних ситуацій. Сьогодні, дорогі друзі, у нашій залі присутні поважні гості. Це заступник директора цивільного захисту Київської обласної державної адміністрації Оглобля Володимир Михайлович. Начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Київській області Слободяник Василь Дмитрович. Виконуючий обов'язки голови Білоцерківської районної державної адміністрації Савчук Юрій Степанович. Керуючий справами Білоцерківського міського виконавчого комітету Свірський Максим Сергійович. Та заступник голови Білоцерківської районної ради Чичикола Анатолій Петрович. До вітального слова ми запрошуємо начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області Василя Дмитровича Слободяника та виконуючого обов'язки начальника відділу персоналу головного управління майора служби цивільного захисту Олександра Миколаєвича Волокиту. Шановні присутні, шановні гості, ветерани, а всі разом колеги, дозвольте вас привітати з вашим професійним святом. Те, що свято визначається на такому рівні, це говорить про те, що суспільство вас поважає. Ви варті того. І це дуже гарний знак. У наш час, де на сході нашої держави проходить антитерористична операція, як ніколи видно результати вашої роботи. Ці результати видно і тут, в Київській області, в нашому гарнізоні, кожного дня на диспетчерський пункт поступає до 50 викликів, які потребують вашого негайного втручання, оперативного втручання. І ви кожної хвилини готові до того, кожної хвилини ви виїжджаєте на виклик і ліквідуєте ту пожежу чи надзвичайну ситуацію, яка виникає. Ця робота приносить свої результати. Тільки в цьому році вже вдалося, чи завдяки вашій службі, завдяки вашій роботі, вдалося врятувати 110 життів, які проживають в Київській області. Врятовано майна, грубо говорячи, на 200 мільйонів гривень. А це здобутки всієї спільноти Київської області. На жаль, така робота пов'язана з великим ризиком для вас. І ви, не задумуючись, не усвідомлюючи того, виїжджаєте і не думаєте про це. Ви їдете і робите свою роботу. Дуже вам за це дякую від начальника головного управління Київської області. Кожна така хвилина пов'язана з ризиком. І ви на всіх навчаннях, які ви проходите, на всіх заходах, які ви проходите, на всіх тренінгах, ви відпрацьовуєте свою майстерність. І це теж один із елементів вашої службової діяльності. Я дуже вам за це дякую. Не можу не згадати зараз наших ветеранів, які були, є і будуть зірцем любові до своєї професії, які проносять через час з гідністю честь вашої професії, нашої професії. Тому низький їм уклін за те, що вони приходять в колективи, розказують, як було раніше, можливо, підказують. І це теж колосальна робота, яка несе через час, якщо оглянутися в історичне минуле і майбутнє, то це
це є той стержень, на якому тримається наша служба. Дуже вам дякую, ветерани. Хочу всім вам напередодні цього свята, бо ми трошки раніше його святкуємо, побажати, ну, в першу чергу, мабуть, здоров'я, успіху, щоб у сім'ї була мир і злагода, матеріально кращого достатку. На жаль, не все так, можливо, як би нам хотілося. Я би хотів, щоб по життю вам завжди було затишно і спокійно, як у вас на службі, так і вдома. Я хочу побажати вам такого мирного неба над головою і сухих рукавів. Дякую. Слава Україні! Оголошення наказів Державної служби України з надзвичайних ситуацій та Головного управління ДСНС України у Київській області. Присвоїти чергове спеціальне звання підполковник служби цивільного захисту майору служби цивільного захисту Мешкову Андрію Олександровичу, начальнику 23-ї Державної пожежно-рятувальної частини міста Бориспіль. Нагородити нагрудним знаком за відвагу в надзвичайній ситуації капітана служби цивільного захисту Біліченка Андрія Михайловича, начальника рятування відділення аварійно-рятувального захисту за призначення головного управління. Нагородити нагрудним знаком за надзвичайні ситуації прапорщика служби цивільного захисту Сорочина Сергія Петровича, майстра газодимозахисної служби 21-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Бровари. Нагородити подякою Державної служби України з надзвичайних ситуацій старшого сержанта служби цивільного захисту Кустовойта Валерія Васильовича, пожежного рятувальника 13-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Богуслав. Оголошення подяки правами міністра внутрішніх справ. Нагородити сержанта служби цивільного захисту Кокошу Руслана Васильовича, респіраторника-рятувальника 12-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Тернопіль. Нагородити грамотою головного управління старшого лейтенанта служби цивільного захисту Кравця Станіслава Володимировича, інспектора групи запобігання надзвичайним ситуаціям 5-го державного пожежно-рятувального загону міста Бровари. Молодшого лейтенанта служби цивільного захисту Пасика Богдана Вікторовича, начальника караулу 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Миронівка. Старшого прапорщика служби цивільного захисту Колесника Юрія Михайловича, майстра газодимозахисної служби 11-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Чорнобиль. Прапорщика служби цивільного захисту Осауленка Максима Олександровича, старшого пожежного рятувальника 30-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Фасті. Прапорщика служби цивільного захисту Тоцького Ярослава Сергійовича, командира відділення 21-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Бровари. Старшого сержанта служби цивільного захисту Корчука Сергія Івановича, водія 6-ї державної пожежно-рятувальної частини
селища міського типу Володарка. Бойка Юрія Борисовича, начальника відділення обслуговування аварійно-рятувального загону спеціального призначення міста Біла Церква. Хочу окремо подякувати всім нагородженим за сумлінну службу, за відношення до неї, за те, що вони роблять, будуть робити і будуть передавати, ділитися своїм досвідом з більш молодим поповненням, яке кожного року до нас прибуває. Дякую вам. Дякую вам. А до вітального слова на сцену ми запрошуємо заступника директора департаменту цивільного захисту Київської обласної державної адміністрації Оглоблю Володимира Михайловича. Шановні колеги, приємно бути в цьому залі. Я з цим колективом попрацював багато-багато років. І я хочу так, по-новому хочу, щоб наші зібрання були. Хочу сказати слова, що слава рятувальникам. Я думаю, відповідь на героям слава. Давайте ще раз попробуємо. Слава рятувальникам. Героям слава. Слава ветеранам-рятувальникам, які, сидячи вдома, будучи вдома, не сидячи, чекають, коли до них зателефонують і скажуть, допоможіть нам. І вони з радістю підуть. Слава ветеранам-рятувальникам! Слава жінкам-рятувальникам і жінкам, які чекають рятувальників додому. Слава жінкам! Ну, тепер офіційна частина. Я від керівництва обласної державної адміністрації хочу привітати всіх святом. Запевнити і в цьому році, як ніколи, і керівництво може підтвердити, виділені кошти для закупівлі пожежно-технічного обладнання і виділено матеріальний резерв. Я думаю, він попаде в службу ДСРС. Зараз прошу зачитати розпорядження. Нагородження правами голови Київської обласної державної адміністрації. Оголосити подяку майору служби цивільного захисту Бондаренку Олегу Анатолійовичу, начальнику 38-ї державної пожежно-рятувальної частини селища міського типу Димен. Майору служби цивільного захисту Комісарову Максиму Григоровичу, начальнику управління організації заходів цивільного захисту головного управління. Святом здоров'я, благополуччя, надії на майбутнє, красивих, добрих днів, скільки нам Богу відведено. Дякую. Просимо до вітального слова виконуючого обов'язки голови Білоцерківської районної державної адміністрації Юрія Степановича Савчука. Шановні присутні, я розумію, що всіх рятувальників Київщини цей невеличкий зал не може вмістити. Тому дозвольте від імені Білоцерківської районної державної адміністрації у вашому лиці привітати всіх рятувальників Київщини з цим професійним, з вашим професійним святом. Відзначення цього свята – це визнання державою вашої професії як однієї із найпотрібніших людству. Адже ваша професія – це професія мужності, сили, сили духу. Кожен з вас, мабуть, навіть не вважає це за професію, а за поклик душі, тому що кожен з вас – кожну секунду готовий прийти на допомогу людству, на збереження майна, стати на захист збереження майна, стати грудьми на захист стихійного лиха. А головне – це те, що ви готові кожну секунду
захистити найцінніше для людства – це людське життя. Ви знаєте, не можна спокійно говорити про вашу професію, знаючи, що кожного дня, кожної секунди хтось із ваших колег зараз стоїть перед вогнем, перед яким стихійним лихом. Проводячи оперативні наради, я знаю, що постійно, що вас, ваші екіпажі не встигають навіть заїжджати в ваші гаражі, на ваших підприємствах. Тому дозвольте у цей день побажати вам, щоб ви свій професіоналізм більше відточували на навчаннях, а не на бойових виїздах, як це відбувається. Хочу побажати вашим сім'ям мир, добра, злагоди, вам фінансових здобутків. І щоб кожної секунди з вами був Бог, щоб він вас беріг, а ви берегли нас, простих українців. Дякую вам. Нагородити почесною грамотою Білоцерківської районної державної адміністрації старшого сержанта служби цивільного захисту Духновського Дмитра Юрійовича, пожежного рятувальника 4-ї державної пожежної рятувальної частини міста Білоцерква. Старшого сержанта служби цивільного захисту Максимчука Валентина Вікторовича, старшого пожежного рятувальника 4-ї державної пожежної рятувальної частини міста Білоцерква. Прапорщика служби цивільного захисту Сурку Віталія Олександровича, командира відділення 4-ї державної пожежної рятувальної частини міста Білоцерква. Старшого сержанта служби цивільного захисту Калюжного Івана Івановича, старшого пожежного рятувальника 4-ї державної пожежної рятувальної частини міста Білоцерква. Капітана служби цивільного захисту Попелянця Юрія Євгеновича, заступника начальника 4-ї державної пожежної рятувальної частини міста Білоцерква. Старшого лейтенанта служби цивільного захисту Мазура Олександра Вікторовича, начальника караулу 1-ї державної пожежної рятувальної частини міста Білоцерква. Назаренка Ярослава Олеговича, пожежного рятувальника 1-ї державної пожежної рятувальної частини міста Білоцерква. Пустовіта Олександра Борисовича, водія автомобільних засобів 1-ї державної пожежної рятувальної частини міста Білоцерква. Господаренка Дмитра Олексійовича, пожежного рятувальника 5-ї державної пожежної рятувальної частини міста Узин. Ви бачите, був сміх в залі, що три рази один виходив. Але ці хлопці знаходяться на чергуванні. Тобто приємно те, що в цей час, коли ми святкуємо, хтось дбає за нас на бойовому посту. Ще раз всіх святом, дякую вам. Ну що ж, ми дякуємо вам за привітання. Щиро вітаємо усіх, дорогі друзі, із заслуженими нагородами. Щиро вітаємо зі святом вас і усіх ваших колег, які зараз знаходяться на своєму посту.
До щирих привітань приєднуються і артисти Академічного обласного музично-драматичного театру імені Панаса Саксагацького. Та в день вашого свята щиро дарують вам своє мистецтво. Це любов.
вами на цих небезпечних і почесних професіях працюють і наші чарівні, тендітні і разом з тим мужні жінки. Тож низький уклін вам сьогодні, наші прекрасні пані. Так, Валерчику, так. Вдячність та найкращі побажання жінкам, які чекають своїх героїчних чоловіків зі служби, які з любов'ю і ніжністю підтримують родинне вогнище, які своєю вірою і терпінням надихають на подвиги. Щирі вітання вам та найпрекрасніші побажання, дорогі жінки, матері, кохані, берегині вогнища сімейного. Святом! І найкращі творчі подарунки! Звичайно, приймайте, будь ласка! I'm not afraid.
забрала і несла. Чорний залік, то не твоє пісні. Контроп Америка, сума манифести. У мотаціоне доморе, в тому хворе, комп'ютора, сембре мене зворе. Чорний залік, бонжорно, Марія. Кайок ім п'єм, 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 калія. Бонжорно, Діо! Часто дичі сама мула. Lasciate mi cantare, come la chitarra e mano. Lasciate mi cantare una canzone piano.